компании «Крка». И чуть-чуть расскажу о регламенте нашего мероприятия. Первым у нас выступает доктор ветеринарной медицины, практикующий врач, который сталкивается с проблемой дирофиляриоза не понаслышке. Затем у нас небольшое выступление нашего специалиста Антонины Топорец и небольшой фуршет. Василий Васильевич, пожалуйста, вам слово. Поїхали. Значить, тему оголосили. Будемо з вами сьогодні розмовляти про дирофілярії, певні якісь особливості їхнього розвитку. Розкажу також свої випадки клінічні, які у мене були, які мені достатньо сильно запам'ятало, що я через 2 роки про них згадав. Ну, десь приблизно так ця краса виглядає. Трошечки розкажемо загальні відомості, бо самі розумієте, що якщо хтось знає добре, як не знає, то повторимось. Це у нас трансмісивний гельмінт, хворіють достатньо багато істот на цій землі. Це у нас нематода, що переноситься комарами. Основний господар – це собаки, але хворіють не тільки вони, а й бачили лиси, вовки, дикі домашні, коти, хорі. Зараз у мене є хорик з підозрою на дирофіляріоз, до речі. Не могли справитися з кашлем, стандартна ситуація, і підозра по ехо на дирофілярію. Так, ну і люди, звичайно, теж хворіють, всі пам'ятаємо всі красиві фотографії і відео з очами, у яких ползає хтось. Так, значить, які такі цікавинки? Значить, 2 види основних – Imitis repens, серце підшківна клітковина. Один комар може перенести до 250 мікрофілярій за один укус там, чи тварини, чи людини. От, звичайно, це максимальна цифра, там йде показник там, від 20-40 до 250. Ну, в принципі, можливість до 250 передати вкусностей є. За останніми дослідженнями, до 45% собак у центральних районах України уражені мікрофіляріями. В основному це стосується регіону, який прив'язаний по Дніпру, да, тому що для розвитку, для початку циклу розвитку достатньо важливо, щоб було багато комариків. Багато комариків там, де волога. Ну, такі красиві комарики можуть кусати, переносити мікрофілярії. Третя стадія зараження. Найчастіше під час перебігу захворювання страждає серцева і дихальна система. У всіх випадках ушкоджується паренхіма легень, тобто якщо навіть серце не ушкоджене і не буде ушкоджене, то так чи інакше мікрофілярії, які циркулюють, коли вони дозрівають, вони в обов'язковому порядку прив'язують свій цикл до легень. Якщо навіть це підшкірна форма, все рівно відбувається хоч не таке сильне ушкодження легень, але разом з тим все рівно ушкодження відбувається навіть під час підшкірної форми дирофіляріозу. От, значить, вони, ці дирофілярії, мікрофілярії, там 4-5 стадії оселяються в легенях, викликаючи гіпертензію, підвищення тиску, викликають фіброз легеневих артерій, фіброз легеневої тканини, спостерігається, ну, відповідно, тяжко дихати, тяжко жити, знижується активність, швидка втомленість, апноє, кашель у 14% кашель є езінофільною пневмонією. Так? Тобто організм намагається справитися з тим, що живе в легенях, але майже ніколи йому це якісно не вдається, ось тому езінофільна пневмонія. Один з діагностичних підходів для диференціації дирофіляріозу – це лаваш бронхіальний з наявністю там езінофільної пневмонії. Пам'ятаємо котиків, да? Що ми останній етап постановки діагноза астма кішок – це у нас смив лаваш. І ми там шукаємо точно те саме, що шукаємо при езінофільних пневмоніях. При дирофіляріозі ми шукаємо езінофіли, які мають бути підвищені кількості. Там більше 40% повинно бути езінофілів у мазку, який робиться після лаважа. Ось. Тому, бачучи котика, який періодично кашляє, якщо це не типовий астматичний кашель, коли він зайшовся приступом і цей приступ іде, частіше так виглядає,
астма. А якщо він там періодично кашляє і у нас там тільки езінофіли, я пам'ятаю, да, що, ну, наприклад, я в першу чергу підозрюю дрофілеріоз, коли я бачу там посередньо здорову собаку, у якої підвищені езінофіли. Да? Далеко майже ніколи при алергіях немає езінофілів, а от і при глистах, як правило, теж звичайно, да, наше що по кишечнику живуть, також немає. А от в моїй практиці найчастіше зустрічалося, що якщо все у нас дрофілеріоз, то езінофіли, ну, переважно більшість випадків супроводжувалась там з появою езінофілів у крові. От. Тому саме якщо лаваш у нас з езінофілами у котика, і якщо ви розумієте, що це не класичний астматичний приступ, думайте про дерофілеріоз котика з достатньо великою долею ймовірності. Так, не пам'ятаю, чи там далі в мене буде по слайдах. В Америці вважається, що середня кількість котів, хворих на дерофілеріоз, складає 20% від хворих собак. Тобто, так, що у нас там на 100 собак 20 з них хворих, то з них 20% 4 кота чисто теоретично вважається в Америці. Не знаю, у нас може у нас коти інші, звичайно. От, вважається, що повинні мати, ну, можливо, що захворюваність на дерофілеріоз в наявності теж. Так, значить, у багатьох розвивається гломерулонефріт, да, тому що циркуляція мікрофілярій супроводжується, ага, там трошки пізніше буде. Розкажу, чому саме гломерулонефрити викликаються. Не тому, що плавають мікрофілярії, ні, там причина зовсім інша, як і, до речі, пневмонії. Тобто до пневмонії самі безпосередньо мікрофілярії достатньо опосередковано прив'язані. В першу чергу там їхні супутні бактерії, що їх супроводжують. Так, значить, гломерулонефріт з протеонорією, проте до ниркової недостатності не доходить достатньо рідко. Ну, синдром порожнистий вен, це коли вже повний капець, і собака от зараз, сьогодні, на вчора має вмерти. Це у нас, як правило, синдром, ну, це тяжке дихання, посинення язика, вся серцева симптоматика, якийсь там кашель перед всім. От, розвивається паралельно стела та ДВС-синдромом. Що це таке, всі знають, так? Тромбоемболія легеневої артерії та порушення згортання крові. Це все приводить до швидкого погіршення і смерті. До речі, саме у таких тяжких випадках, коли ви підтвердили дерофілеріоз і коли у нас, да, цей синдром порожнистої вени, тобто коли ви бачите критичну тварину, яка от-от має загинути, там в першу чергу йде мова про хірургічне втручання. Тобто ви повинні швидко і велику кількість убрати дерофілярії з серця. Тобто, як правило, це вже купа дерофілярії від серця в легені клубками там валяються і не дають жити собачки, ну і серці його. От, вольбахії – це те, що викликає, це бактерії ендосимбіонт, які живуть там на мікрофіляріях, от вони, від них залежить плодючість і виживання дерофілярії, вони їх там допомагають їм жити. От вони викликають гломерулонефрит і езінофільні пневмонії. Тому що сама мікрофілярія, ну, їй вигідно плавати в крові, ніж десь там осідати на периферії і шкодить життю. Ось сама дерофілярія здатна виживати в організмі собачок до 7 років, у кішок до 4 років. Я думаю, що це всі знають. Ось. Кількість серцевих дерофілярій в організмі собачки в середньому до 20-14-20, рідко коли одна-дві, але буває у котів, саме одна-дві штуки. І в цьому заключається і складність діагностики. Там далі буде, що тут їх, у собак їх побільше, відповідно діагностика достатньо така, ну, типова, характерна, а у кішечок одна-дві, і чоловік кашляє періодично, не зовсім зрозуміло, і знайти їх достатньо тяжко. Так, у котів симптоми дерофілерозу схожі з астмою. Казав, кашель у 92% у котиків з дерофілерозом. Диспнея та хіпнея і блювота зустрічається, що для мене було достатньо цікаво, що у собачок блювота, як правило, у собачок не буває блювоти, а от у котики з блювотою. От. Ну, звичайно, ви всі берете, навіть недавно був халівар, ви берете, перевіряєте, що це не панкреатит. От. Якщо ви бачите блювот, ну, в цілому. Так, значить, по діагностиці. В першу чергу, і що ми з вами робимо і повинні вміти робити, це мазочок нативний. Свіжа кров під скельце, швиденько подивилися, поки воно тепленьке, вони там мають крутитися. Вони будуть там крутитися, якщо їх достатньо багато. От, якщо їх там помірна або низька кількість, то ви їх не побачите, так.
От час взяття провели якісь коментарі. Вважаєте, що типу ввечері я зустрічав дві інформації, що або краще після 6 вечора, і ще я зустрічаю інформацію після 12 ночі. А без розниці. Ну насправді без різниці. Для того, щоб було без різниці, треба робити кнота. Але значно ефективніше метод кнота. Просто. Насправді взагалі просто. Я там зараз його пишу. От, коли, а коли мало небагато, метод кнота, то там такий дядько, молодець, придумав гарну діагностику. Значить, 1 мл свіжої крові плюс 10 мл 2% формаліну в... Модифікований це вже виходить. Ну, можливо. Не знаю, я взяв той, що на найчастіше зустрічався. Замість формаліну можна брати просто дистильовану воду, не натрій хлорид, що мене зацікаво. Тобто максимум ну, очищена від примісей. Ну, у нас у всіх є трьохлітрові банки з дистильованою водою, тому це не проблема. А дистильовану воду я не зустрів ніде по літературі, це я виписав, ну, дивився семінар там за 14 рік там. Хілс давав там в Росії, то у них там дядя розказував, що ну, дистильована вода теж ок, типу, а у нас все приблизно такова. Формалін все рівно рано чи пізно з'явився, тому що я на зборах казав, що треба не тільки для цього, там треба формалін, щоб був по клініках, бо для того самого гістології, до якої ми з вами все рівно дійдемо, відправляють правильно, і це має бути в формаліні, тому буде формалін. Тому 2% не так і тяжко зробити буде. Так, далі центрифугування 5 хвилин при 1000-1500 обертів в хвилину. З осад, якщо є піпетка, да, або просто зливаємо основну масу, осад, який утворився, да, ці всі елементи крові, які осіли, да, рідка частина злили, осад залишили, змішали його з 1% водним розчином етиленового синього. Не проблема, в рецептурних аптеках робиться. Як правило, вони роблять 2%, ну, зробить 0,1%, я думаю, це не складе проблеми. І далі даємо покраситися 5 хвилин. Тобто ми змішали один до одного, воно відстоялося, воно прокрасилось. І далі мазочок, як на бабці, зробили, промазали, просушили, продивилися. От, не менш ефективно, ну так, да, там є свої нюанси. Якщо там тільки живе, вже тільки живе там папа, мама вмерла, да, то відповідно, або тільки мама живе, а папи немає, у них діток не виходить. То відповідно дорослі форми можуть бути, але ви мікрофілярі не будете бачити. В цілому, якщо ви, скажімо так, да, діагноз ставиться у собак ще більш-менш непогано, у котів поставити діагноз, це треба, ну таку там, да, ну це не чуйка, це якби вміння зібрати анамнез, проаналізувати і провести діагностику. Да, наприклад, там у котів пишеться рентген, ну входить, типу, що я поставив, це рентген, ехо. Ну, антигенна типу, да, у котів треба робити, але низькоефективно геть. Ну і плюс мікрофілярії у них у котів мікрофілярії не буває. От, якщо що. Тобто, якщо ви побачили мікрофілярію, то це вам дуже повезло, вони там достатньо швидко елімінуються, уходить, то є, ну, дуже тяжко знайти мікрофілярії. От, типу, і ви у котів повинні поставити там, зібравши все в купу, весь анамнез, всю діагностику, да, по рентгену, я, наприклад, там, ну, я не уявляю, як можна по рентгену запідозрити, що в всіх, блін, легеневих артеріях, венах є там у нас хтось живе. Ну, якщо суперкласний знімок, якщо ви до цього апарата звикли, якщо ви розумієте, де на знімку серце, дуга аорти, легеневі, де бронхіальне дерево, якщо ви це все анатомічно розумієте гарно, я думаю, що ну, це можна робити діагностикою. Так от, якщо ви робите антигенну діагностику, то вона сенс має в дуже великій кількості, тільки у ну, дуже високій інформативності у собак. І єдиний нюанс, я думаю, що вже всі знають, я сподіваюся, що антигенна діагностика шукає самок. Дірофілярі імітіс. Чутливість достатньо висока, а багато там щось 4-5 різних є тестів різних виробників, по-різному вони там відшуковують, але в цілому інформативність досить висока. От навіть та лабораторія, яку ми можемо відправляти, називається Baltic, вона у них там в скобочках записано, що при наявності мікрофілярій все рівно не тільки, тобто, якщо вам на ехо поставили підозра на дірофіляріоз. І ви методи кнота немає, там легені чисті, все добре. Ви все рівно повинні зробити антигенну діагностику, хоч ви розумієте, що ну мало ймовірно, що там щось буде типу, позитивний результат. Все рівно треба проводити комплексну діагностику. А якщо ви вважаєте, що та блін, це точно, або вам сказав, що типу там точно є дірофілярія. Ви все зробили, все негативно.
тести повторюються кількакратно, кількаразово. Тобто раз через там 10.14.2, через 10.14.3. І тоді там плюс-мінус ви можете сказати, що ну ладно, напевно, що то щось інше. Ну або це не дорофілярія, а якийсь там інший гельмінт. Так, да, при малій кількості самок. Бачите, да, одна самка 64% ефективності, 4 самки 89%. Тобто їх має бути багато, щоб тести побачити. Ну разом з тим, да, там 90% в принципі. Непогано, ну це при тому, що частіше у собак їх більше, тому собак більш інформативний цей тест, тобто котиків не льо. Вот. Мікрофілярі пофарбовані за методом кнопки, це буде виглядати так, як неправильно зроблений мотор крові, вот. Да, бо немає, бачите, немає еритроцитів, немає чітко окремо видно. Ну там і не треба чіткість, оскільки ці мікрофілярі там до 4 мм, 2-4 мм їх розмір, то ну, в принципі ви їх там побачите. Ну, як мікрофілярії бовтаються у нативному мазку крові, ж показувати не треба, всі ж бачили, що де як. Добре. Інклайна? Я радий, що вам подобається на лекцію. У молодих тварин потрібно діагностувати не раніше 7-місячного віку. Ну, типу там 6-8 місяців, ось так пишеться, але 7 місяців. Це тому, що поки воно все дозріє, поки ці виростуть дорослі форми, от, а плюс ще, якщо там якась періодично була періодично були обробки, там, да, там, наприклад, мільпрозоном, то ну, кількість їх буде незначна і ну, коротше, треба час для того, щоб поставити діагноз, що там є, треба мінімум 7 місяців у тварин у собачок. При негативному результаті потрібно 2 повторних досліджень з інтервалом 6 місяців. Да, це якщо собака живе, якщо собака живе типу, в небезпечній зоні, де ну, там, кущі, трава, болота, водичка. От, тобто і багато і є інші собаки, які з підтвердженими діагнозами, то якби ну логічно, що вона чотирьохсій має бути. От тому раз півроку до там до півторарічного разу і далі скринінг один раз на рік все рівно. Так, ехо КГ пробалакали, що треба знаходиться, видно рентген, на рентгені повинен бути чіткий гарний рентген. Якщо мікрофілярія є, але кількаразовий тест негативний, все рівно на ехо. То ставимо попередній діагноз дерофіліоз. Тобто це те захворювання, де ну, типу, інформативність теста може бути не така супер велика, якщо мала кількість паразита. Котівці складніше, мікрофілярій майже ніколи немає, тести низькочутливі, рентген треба вміти читати, він повинен бути ідеально зроблений. Під час ехо знаходять не завжди. Тому що, ну, то, щоб до серця дерофілярії добратися, їй треба, їх треба бути, щоб було багато. Тобто, їй, в принципі, однаково якісно в цій серцевій живеться, як і в легеневій вені, так і в серці. Тому, ось, ну, те, що казав, да, що 15-20% від загальної кількості вражених собак є, вважається, що це така кількість котиків має бути уражені. Наші коти, можливо, інші, але мало ймовірно. Я думаю, що у нас теж. Ну і всі пам'ятають да, ці всі фотографії, або там згадки, що там проводять кастрацію, а яєчку там. Ну це підшкірна форма, вона не така там типу, страшна, от, але разом з тим це є. Тобто це є. Ну, не можна сказати, що в наших широтах немає дерофілярозу котів. Він є. Просто не менше діагностується. Ось, значить, усі організації, котрі займаються проблемою дерофілярозу, є Американська асоціація, Європейська асоціація є, вони всі рекомендують застосування макроциклічних лактонів цілорічно, якщо тварина знаходиться в зоні ризику. Тобто, якщо є вода і є комарі, я думаю, що, в принципі, ви можете рекомендувати постійні обробки. От, якщо, ну, там ще як, да, якщо собачка живе на вулиці з котиком, то, в принципі, ну, це... Ну, це вкрай необхідно, тому що захворювання дуже розповсюджене. У нас багато, насправді. От, якщо це ще не дай Бог не Київ, а там якихось 10 кілометрів і більше від Києва, то мікрофілярії в крові знаходяться паралельно достатньо часто. Ну, у всіх, я думаю, був випадок, але або всі чули про цей випадок, що приходить собачка на переливання крові, ви берете мазочок на сумісність, а там хтось живе. От. Тому цього багато. Значить, чому цілорічна обробка? Тому що у містах комарі живуть цілорічно. Підвали от, і собаки, які можуть мати собі мікрофілярії, а мікрофілярії, до речі, живуть в крові до 2 років. Не знаю, чи сам написав. Тобто сама мікрофілярія, що народила самка, оці ці там велика купа цих мікрофілярій, вони можуть жити до 2 років, навіть якщо самка вмерла. Або якщо вона безплідна стала від там якихось обробок.
Вот, значить, друге, для чого ще тілорічна обробка? Це типу висока терапевтична співпраця з ласкою. Про що йде мова? Ну, він не забуде. Якщо казати, що ну ви знаєте, типа за місяць до початку льоту і місяць після льоту вважається теж, що ефективність достатньо висока. Але хто сказав, що вони згадають у березні почати вже обробляти від мікрофілярій, да, там, чи макрофілічні лактони дати. Ну і переважно там більше, там 60% власників, ну блін, у них іншим голова забита, у них є діти, там жінки і т.д. там робота, от, забудуть вони. А от якщо вони будуть знати, що цілий рік таблеточку треба їсти або там капать капельки, то все легше. От. Після укусу комара повна елімінація із організму відбувається за 6 місяців. Навіть якщо, ну тобто, немає 100% препарату, який би там от ви прийняли і все, стерильний організм від мікрофілярій. Такого немає. В цілому треба обробки ще 6 місяців проводити обробку після укуса комара. Тобто, якщо комар укусив в травні, то ви повинні розуміти, що ще півроку треба щось робити цій тварині, тому що ймовірність, що розвин, ну, все прийде до дерефіліозу за 7 місяців, вона є. От. А якщо це вересень, жовтень? А, ну так, да, це те, що коли прикращати льот. Ну, вважається, да, що місяць після закінчення льоту комарів ще треба приймати макроциклічні лактони. Так, початок профілактики у 6-8-тижневому віці. Тобто вже в цей період є ймовірність, що або вони заразяться, або мама їм щось десь передасть хорошого. Тобто там, ну, плацентарна передача теж можлива. Так, значить, додатково треба проводити репелентну обробку від комарів на території, де їх особливо багато. Ці всі, ну, макроциклічні лактони добре, да, вони там знищують всередини, але якщо ви будете додатково одягати там чи ошейник репелентний, чи краплі застосовувати, то ви підвищите безпеку вашої тварини. Тобто, це, в принципі, можна. Макролів, де що наведені нижче, зараз буде там перелік. Тут макроліди, що наведені нижче, безпечні для лактуючих і вагітних. Єдиний термін, коли обережно, це з 13 по 30 день. Тому що, ну, типа, вони то безпечні, але звичайно це так чи інакше хімія, і ймовірність, що принесеться шкода, є. Завжди згадую Advantage, в якому написано, що можна обробляти лактуючих і смерть двох свинців малих. Тобто вони вже їм було по півтора місяці, блохи скакали по котах, прийшли, можна спекати. Ну, кажу, єдине, що можна, от написано в інструкції, що лактуючи можна. Кажу, ну давайте, вони вже великі. Двоє здохло. Двоє кошенят здохло від того всього. Тому тут якби теж я розумію, що вони пишуть, що можна, для того, щоб, ну там. Але, ну, ризик завжди є. Ви завжди повинні оцінювати самостійно. Да, можливо, що це був свинт, що вони там. Це з іншої планети тварини, от, можливо, що не, там, не повезло, але суть в тому, що все рівно відповідальність буде на вас, тому що інструкція інструкцією, а прийти сказати, що ти козьол, буде до тебе. Так, для типу, безпечні для івермектин чутливих собак. В тих дозах, які там зараз будуть наведені, ті маленькі дози, які вбивають мікрофілярії все рівно, він безпечний для всяких там. Генгарм називається, ладно, там місто писало. От, ефективність їх складає близько 95%. Тобто це кроліди в цілому група макроциклічних лактонів, правильна назва, макроциклічні лактони, їх ефективність складає, ну, десь там 95%. Це, як на мене, дуже хорошо. От, основні діючі речовини, які ну, на нашому ринку є, ну і вермектин, бравімектин, до речі, в нього у одного, у кого написано ін'єкції для собак. Тобто, да, ніхто ніде нічого не пише, що можна, і це основна, типа, острах наш, да, що якщо ми там, якщо вони, не дай Бог, здохли під час там лікування чи демодекса, там, чи дерефілярії, то ви можете перекритися, треба перекриватися чимось. Да, ми повинні працювати правильно, ми повинні працювати тим, чим сказала держава, ми повинні працювати те, що є в інструкціях. О, да, ми живемо в Україні, у нас достатньо цікава країна і цікаві особливості життя і роботи нашої, але, ну, думати там, відповідати нам. Тому приходиться, ну, якби так, приймати рішення кожен день. І, ну, слава Богу, от бравімектині у нас є там написано, що для собак ось. Ну, дозування, це дозування для профілактики мікрофілярії ємії. О, да, тобто це у нас там ні.
не лікування, не там чогось, не інші глисти, це безпосередньо тільки дози для обробок від мікрофілярії. Вірмектін, всі знаємо, силоміктін, це у нас вроді як стронгол, да, і максидентин адвокат. От. Ну і пельміцина, мільпоміцина аксим, це типу діюча речовина, от дозировочки, ну бачите, що підшкірно, що нашкірно, що орально. От. У мільпразона є там свої дослідження, от його, його профілактична доза 2 мг на кілограм для котів і 2,5 мг для собачок. От. Ось. Ну, там, там дві дозування. Хоч діюча речовина одна, ну, от книжка пише, Кірк пише за 10-й рік, останній випуск перекладений, пише 0,5 мг до 1 мг, а от у мільпразоні там, ну, від 0,5 до 2,5. Це для собачок і 2 мг це для котків. Там ось так. О, так, да. Собачки 0,5, 2,5 мг на кілограм, типу профілактична обробка від листів, а котики 2 мг. Так, профілактична доза вермектину для кішок 0,24 мг на кілограм разово. Дядько в 96-му році все дослідив. Або двічі, там раз з інтервалом місяць, 0,5 мг на кілограм з місячним інтервалом. Ага, значить, місячним інтервалом, да. А мільпрозон 2 мг на кілограм. Ось. Тому, якщо кішка чи собака, котра проживає на території, що не було приємно щодо дирофілеріозу, має і має велику кількість комарів, потребує щомісячної обробки мільпрозоном чи іншим макроциклічним лактоном пожиттєво. Про, ну, ми повинні знати, що сказати, коли вони кажуть, да ви що, таблетки, хімія, цілий рік, ви що хочете смерті нашій собачці і щоб печінка відвалилася, ви кажете, ну ок, але є Азія, є оці слонові ноги, да, які у людей, це ж там теж через якісь видів, ну, не знаю, точно не буду, но все в тому, що це через гельмінти, які закупорюють вени, от та огромна нога у людей. І там відбувається, ну, останні кілька років, там, чи десятиліття, там, інформацію точно не знаю, відбувається профілактика за рахунок івермектіна орального. Тобто мільярд людей в Азії їдять івермектін в таблеточках щомісяця на постійній основі пожиттєво. Тому що москіти, комарики переносять багато чого вкусного, не тільки собачкам. Так, значить, мільпрозон я почав користуватися, ну, це, напевно, четвертий рік, не третій. Тобто на початку, ну так, да, це четвертий рік пішов, як я їм вже користуюсь. Чоканяю. Не пам'ятаю, де, в якій групі, ну це скоріше якась там перезиталка, типу піднялось питання, що чим краще, які профілактика антигельмінта. От. Ну я йому типу, написав, от я з України, що ви порекомендуєте? Він каже, типу, макроциклічні лактони. От. Я давай дивитися, що все таке за макроциклічні, що куди входить. Ну от там три роки назад там я узнав, що їм мільпрозон, може і не раніше був, ну от, но тому що я їм працювати почав три роки назад і ввів його. Ну я в першу чергу, якщо питають, що антигельмінтик, у мене три напида стоять там на одному рівні. Це макроліди, це мільпрозон, це профендер з нових представників, нормально, щоб не сварили. Це профендер. І якщо щось хочуть дешевого, то ну мені канівер подобається, да, там. А, ні, третій у мене, значить, мільпрозон, профендер і канікантель. Там же доза правильна, хто пам'ятає, ну, клайно. Там, де 5 мг на кілограм цього, діючі речовини, блін, що правильно, профіквантель. Там, де правильно дозировки, не пам'ятаєш, да? Ну, канікантель, по-моєму, третій, да, у нас він теж стоїть. От, ці три йдуть в першій черги, в першу чергу у мене по сучасності, по діючим речовинам хорошим, і по правильному дозуванню. Якщо хочуть щось такого простенького, ну, то простеньке там вибираємо з дешевих варіантів, що там є. От. Значить, чому мільпрозон? Широка лінійка, як для дрібних від 5 кг є, так і для дорослих від 5 до 25. Для дорослих собак мені взагалі найбільше мільпрозон подобається. Да, не треба давати жменю таблеток, що 50 кг якась нещасна овчарка, а овчар 55 кг, йому там дати 6 таблеток чого-либо там, ну, це складно. Да. Є там, типа, в дозах більших таблеточки, но дозування, як правило, там вживають лучшого. А мільпрозон там 2 таблетки 50, 3 таблетки 75. По-моєму, достатньо. І по ціні виходить, типа, достатньо приємливо. Там, да. Великі собаки, там дігельмінтизація порядка там під 300 гривень, по-моєму, там 250, по-моєму, нормально. Ось. Тому що якщо дешево,
однозначно неякісно. І взагалі там зараз, якщо собака харчується там, ну, типа, промисловим кормом, якщо вона там більш-менш в нормальних умовах і в нормальному вигулі, то щодо дегельмінтизації цієї там, типа, аля там чогось дешевого нашого чи закордонного, то ну, типа, великого сенсу насправді немає, тому що ми, якщо там є ці глисті, то, по-перше, це таблетки з цим дозуванням, які вони є, вони не допоможуть. Ну, да, там частково щось там, якусь частину повбивають, але результативність загальна буде достатньо низька. Ну і типа, що якщо собака харчує так, як я перерахував, правильно харчується, гарно вигулюється, гарні умови життя, то там ймовірність того, що там щось живе, достатньо низька. Ну не факт, що немає. Тому в цілому підхід раз в квартал, я думаю, як у мене, так і у вас залишається. Багато на що діє мільпрозон. За рахунок того, що ці макроциклічні лактони, да, дірофілярія, що називаємо балакою, мікрофілярія діє. Все добре, але в цілому там ще є, окрім макроциклічних лактонів, ще є прозиконтел живолі. Да, там є ще прозиконтел. От за рахунок двох діючих речовин достатньо широка дія на всяку гадость. Ну, лікування теж входить. Там, до речі, читайте інструкції, там розписані схеми лікування. Тобто там в інструкції до мільпрозона є схеми лікування по конкретних видах дерофілярій, ой, гельмінтів. Поставить діагноз, якою би то ні була гельмінтоз, це проблема в наших умовах існування, на жаль. Тому що, ну, наприклад, там, не знаю, деякі там в яких лабораторіях робиться, да, там наша лабораторія робиться одним методом. О, да, там фотався, по ідеї. В цілому для того, щоб хоча б там приблизитися до 60% типа інформативності, треба три методи різних провести. Флотація, відстаювання і там ще якийсь третій. А це все відповідно купа часу. Це значно треба придорожчати. Чому? Що, да? Щоб, по-перше, вроді би там правильно живучі тварини не повинні бути з глистами, а по-друге, що тут ще попробуй діагноз поставити на якийсь там, не знаю, там, ну, діпілідіоз це легко. О, да, там якась таксакара сама банальна, яка, по ідеї, теж там у 40% людей є. От, з іншого боку, що діагностика, на жаль, ну, така я собі. От, і це не тільки там наша якась там проблема, це проблема в цілому там нашої місцевості. Тому треба користуватися якісними, хорошими, дорогими препаратами, у яких є сучасні діючі речовини. Тобто, якщо профілактувати, то треба профілактувати правильно. Так, на жаль, в нашій бідній країні це дорого. Тому що що дурний, бо бідний, а що бідний, бо дурний. Так, це дорого, але ну, якщо ми будемо хотіти якісно лікувати, на жаль, це буде дороге лікування. От, в тому числі і діагностика, і профілактика, це все вимагає хороших затрат. І коли будуть собачі котики, треба все думати. Так, дослідження, є дослідження про, ну, в цілому, да, мільпрозон, це у нас дженерік, там, не пам'ятаю, як там той препарат, який був перший, от, Мільбімакс. Да, Мільбімакс, ну, він був перший, мільпрозон після нього з'явився, от, ну, в цілому, проведено гарне дослідження, які сказали, що все однаково, ідентично, домішки, сам склад інгредієнтів, от, форма та сама. От, мені здається, у мільпрозона навіть краща упаковочка, да, там в цьому. От тут написано, що отличний препарат. Це радує. Достатньо важливо, щоб ми працювали і намагалися по тому, що вже досліджено, що згідно досліджень, да, тяжко, да, не завжди можна всім дослідженням довіряти, да, треба ще розбиратися. Я думаю, там не особо розбираюся, там, чи правильно, правильно, але там двійний плацебо контролюване дослідження, типу, це стандарт, мав би бути нашим з вами лікуванням. Я зараз не про мільпрозон, от у них от, гарні дослідження, які сказали, що good. Згідно оригіналу, практично 100% ідентичність. Біоеквівалентність у кішок – це ну, наскільки він якісний, наскільки він відповідає, да, скажімо так, для організму кішечок. Як бачимо, це чудово. Так, значить, підсумок. Мільпрозон чому? Тому що все якісно, дуже якісний препарат, все безпечно, можна лактуючим і вагітним під наглядом лікаря, ну пам'ятаємо, да, там з 14 по 30 день, типу, треба ну, дивитися за кишечкою. А, там так, книжка пише, що з 14 по 30 можна, якщо ми проводимо лікування мікрофіляремії, да, тобто ми виводимо мікрофілярі, то можна, але під наглядом лікаря, типу так, ось книжка пише, це теж той самий кірик.
Там з 6 тижнів можна, от, собакам з 2 тижнів можна застосовувати, тобто достатньо рано. От, він безпечний з дефектом гену МДР1, це ті, що у нас, ті вермектин чутливі. От, величезний спектр. От, і це зручно. Ну, мене він найкраще, ну так кажу, для мене він був просто, він єдиний, це коли до велика собака треба прогнати листи. По-перше, він якісний, ти можеш за нього поручитися. По-друге, це дав 2 таблетки, я не дав 5 таблеток. От, і ціна, згідно з 5 таблетками, явно виграє. Ну і плюс він ще, він сучасний, він хороший. Так, значить, тепер вертаємося до наших дерофілярій. Скринінг, то що робить, щоб не пропустити умовно здорових. Треба раз в рік на антиген проводити тести і тест, метод Кнота, кровушку дивитися раз в рік для умовно здорових. Тобто собачка живе на вулиці, хороші хазяїна, є гроші гарними препаратами, профілактуватися, начебто можна розслабитися і сказати, що боже, які ви молодці, такі ви побільше. А ні, раз в рік треба на мікрофілярі перевіряти. Тим паче Київ, під Києвом, ну в цілому це Дніпро, це донизу. Ну, все де мокро, все де є водичка, ну там є, є комарі. А приїхала собачка з якогось Києва, якийсь Чернігів на дачу, 2 тижні пожила, комарики понапувалися з радістю, ти короткошорсту якогось там голдена чи лабрадора, верніше, і все, і сусідні собачки хворі, і пошло-поїхало. Тобто насправді достатньо легке перезараження. От, профілактика не заміняє лікування. Тобто пам'ятаємо, що оті дози, да, в тій табличечці для собак, це лише дози для виведення мікрофілярій. Але це лікування ніяким чином не впливає на, ну, на дорослих у форм. Там повалакає пізніше, що в дорослому форму можна робити. От. А навпаки, ну, там, така описка була в кінці при цій профілактичному лікуванні, при виведенні мікрофілярій, що, ну, типа, з'являється інформація, що з'являється популяція мікрофілярій стійкі до макроциклічних лактонів. Це в Америці за останні, типа, там, якихось там років 10 з'являлося. Тому профілактика профілактикою, а треба, коли ви побачили мікрофілярію, повинні чітко розуміти, який вид, де він живе, що воно уразило, і чи лікуєте ви, чи допомагаєте. Да? Тому що якщо там іде мільпрозон у собаки, яка хвора на дерофіляріоз 4 рази в рік, ви вважаєте, що ви нічого не робите для дерофілярії і мікрофілярії. Да? Тому що якщо там ця собака живе, значить біля неї по велику випадку є комарі, які знову її заразять через місяць, коли закінчить діяти там макроциклічні лактони. Ось. І таким чином ви зможете, ну, виховувати популяції, які будуть стійкі, да, якийсь час, ну не знаю, я завжди там, ну, каплі на холку, не будемо нічого називати, є каплі на холку, їх багато, які є самі круті фірми з каплями на холку, які опа, а вони не працюють. Мало того, вони не працюють достатньо систематично. Чого? Ну того, що причини той самий пропізіоз, того, що він ознайомився, ось, і чутливість значно знизилась. Навіть таке, що буває, що якийсь там, блін, в тих бортничах препарат, каплі на холку не діють, а на болоні він діє. Та ні, от знімали собаку, типу на собаки були мертві кліщі. А під Києвом кажуть, та які там каплі, ну що, ну, купа кліщів, хоча б роблено тиждень назад. Ну, особиста практика. Так, значить, якщо профілактика, вона повинна бути цілорічна, пожиттєва. При підозрі на дерофіляріоз перед першою обробкою макролідами необхідно провести дослідження на антигени. Ти що, затих? Ой, він у мене виключився. Все, а так, а як хорошо все починалося? Включено. І не був включений цей, в розеточку. Технічні неполадки, извините. Включено, да? Так, тут було виключено. В цьому зараз воно. Що там ще таке цікавого, поки у нас технічна пауза? Ну так, да, казав, що приходять всі собачки на переливання крові, ти береш там тести на сумісність. Так, да, собачкам треба брати тести на сумісність. Татос? Ось. Тому що коли починаєш
проверять их, их по правилам, да, там на кинастолбики, на, ну, на сумісність, то виходить, що у собачок десь відсотків до 20-30 не можна переливати. Утворюється монетний стовбик, який свідчить про те, що ця собачка з шансом вмерти під час переливання. От, у кішок взагалі це печаль біда. От, підібрати донора. Потримати далі. Поки можна пити водичку, поки є. Кавби. Ох, возобновлення мінус. Американці з цією проблемою вже борються з 60-х років, тобто більше 50 років. І я думаю, що їхні рекомендації ну, достатньо обґрунтовані всі. Тому що ну, мало ймовірно, що у нас з вами якісь інші дерофілярії чи інші коти. Ось. Так, і перейдемо, ой, перейдемо до випадків клінічних. Ще не потомилися, надіюсь? Ні. Молодці. Я знав, що та я все розумію люди. Так, значить, при підозрі на дерофіліоз. Тобто, якщо ну, ви там живете, припустимо, там працюєте під Києвом, у вас там. Кожна восьма собака, кожна п'ята собака приходить в мікрофілярій, і тут прийшов цуцик, да, там річний, у якого ви розумієте, що ймовірність дуже висока, то ви, знаходячись в такій зоні, ви повинні починати діагностику на ну, профілактичну профілактику, да, там скринінг профілактичний, повинні вже починати у них. Сказати, що Київ не вільний від терфілярії, розумієте, що ні, тому що. Ну, ну, там за Бортничами там є елітне містечко, де там люди живуть там, приїжджають в місто, от, відповідно, там нахватаються мікрофілярії, гідрофілярії, і ви сюди їздять. Тому ну, це наша проблема з вами, я думаю, що достатньо актуальна. І використання препаратів, які би все профілактували теж. Наша з вами робота і проводить роботу з клієнтом, який би це повинен розуміти, і це теж наш обов'язок. Відповідно, щоб гарно розказати, треба гарно про це знати, всю можливу інформацію. Так, випадок перший. Собачка, дівчарка, 10 місяців, клички, звичайно, не пам'ятаю, тому що це було 300 літ в обід. До реотримання були там періодичні обробки капельками на холбу, якимись дешевле. Я писав бар, що там інформації невідомо. Заходить мужик, каже, здрасте, можна вскрити собаку? Каже, ну, да, ну, можна. Що таке? Каже, да, от, каже, бігли на річку купатися, там, 8 вечір, якраз там прохладно. Каже, вона бігла, впала і вмерла. Каже, прикольно. Вскрили під час останнього там в серці купа мікрофілярій 10 місяців. Ну там було від 10 і вище мікрофілярії. На жаль, телефончик, те, в якому це зберігалося, вмер на той момент. Я Google Диск не мав у себе з 100 гігабайтами. Всім рекомендую, якщо у вас багато цікавого з фотографій, платіть гроші, хай зберігаються в тих хмарах американських чи європейських. Тому що ну, пройшло 3 роки, і мені зараз цей випадок був би вам цікаво показати. Да? Ці фотографії, а ну, не збереглося. Тому 50 гривень місяць і 100 гігабайт інформації ваші, це достатньо хвилинка реклами. От, загальних скарг, розкажіть, що ж таке там собаки був. Каже, ну що каже? Ну так, да, він типу, не такий активний був, як всі інші собаки, але в цілому каже, бігав, пригав, ну і худий, каже, да. Він такий був, да, взагалі там скелетяка така була. От, собаки, хоча ну, 10 місяців, ну скажімо там, ну такий овчар. Типа, да, він би вище, мабуть, звісно, майже без м'яса, от, але каже, ну так, да, худий, але активності більш-менш. І все.
И собачка бігла на річку і не добігла. Так, зараз я вам покажу відео, от прямо як у мене, чесне слово, все так само було гарно. Всі це бачили, просто таке красиве відео не міг не випустити. Завораження ще. Вони такі, хто тримав? Вони такі тверді? Все капець, їх ще щоб розривати там, блін, звичайні глисти вони м'якші, все таке твердуче. Це мене здивувало тоді так, що капець. Все, на жаль. Таке красиве відео, з красивою музикою кінчилось, тепер буду я. Так, другий випадок. Ти самі бортничі, Матис Рижик, там йому десь там 4-5 років, в межах він там 10 кілограм, там 8-12, щось там таке. Утримання на привізі, разом з ним жили там ще 4 собачки. Прийшов власник, там такий достатньо пожилий мужчина, зі скаргою, те, що каже, кишечок, каже таке, як каже, набрякле, як пільмінь. Каже, ну окей, заводьте, подивилися на цей глаз, там дивлюсь, ну типу промили глаз, там на нього вляглися цю собаку. От, там на, за лімбом на білій частині ока вузлик, і цей вузлик якийсь такий геть незрозумілий. Я вже давно не пам'ятаю, чого я запідозрював, що це у нас дірофіліоз. От, чи то воно шевелилося? Так, воно, по-моєму, його було видно. Там треба було розрізати буквально, типа, верхній слой. Да, там була така, як, ну, глиста. От, стандартна глиста. Я такий, ура, дірофілярія. Лягли на нього, відкрили, зробили фотографії. Ці фотографії, щоб ви розуміли, у мене на Google Дисків перші дві фотографії, які в мене збереглися, це ці були дві фотографії. Мені пощастило. Отак от виглядало. Отак воно виглядало. Ну, так, да, бачите, так? Да? Містички. О, там і відео було, воно достатньо активно в глазі шевелилось, махало хвостиком, казав, привіт. От. Значить, що у нас там далі? Провели нативний мікроскопію нативного мозка, звісно, там купа. Це при тому, що це підшкірна форма, так? Тести далі ніякі нічого не проводили, тому що там грошей нема. Ну, то дядько. Самий простий дядько з села, якого дружина була проти, що він взагалі тих собак водить, поубивала б їх, казала. Носить в тому, що він достатньо людина, яка любила тварин, і він до них гарно ставився. Привів ще 3 собаки, у 2 мікрофілярії були, в однієї ні. Що ми вирішили? Ми вирішили його, ну, там, пролікувати, звичайно. Він там погодився, там щось тоді ще місяців 4 гроші віддавав. От. Носить в тому, що погодився на лікування, все стандартно, покапали, розріджуючи, укололи івермектин, тому що він не міг довго чекати, гроші на собі обмежені. Стандартно кололи куб на 20, ну, тобто пів міліграм на кілограм вийшли. Да? Тобто вийшла наша практично профілактична доза. От. Декс на другий день просто гепарин і дексакель. Дексаметазон укололи. На 10-й день, на 12-й день, ну через 10 діб після ін'єкції він прийшов, ми повторили ще разок все діло вже без розріджуючих. Мазок на мікрофілярії вже був за 10 діб негативний, хоча при тому, що у нас, ну, багатенно було. От. Про вельбахи я ще нічого не знав, що вони хочуть антибіотика, окремо і конкретно доксицикліна. От, да, чого обов'язково при лікуванні мікрофілярії, для чого доксициклін, він на ці вольбахи діє, на ці бактерії. І в цілому, якщо там, навіть якщо немає мікрофілярії, і ви проводите там по своїй чуйці, да, профілактику, то на місяць доксициклін назначають в обов'язковому порядку. І там дозування там буде нижче, ну, там 10 мг на кілограм 2 рази в день. Не 10 мг на 2 дози, на 2 дачі, а 10 2 рази в день. Тобто, типу, двойна доза йде, як то, що зазвичай ми з вами звикли. От, потім ми вирішили, ну що, що далі ми йдемо над низькими дозами івермектину, профілактику проводить мікрофілярії, ну і будемо чекати смерті дорослих форм. І він відходив, 11 числа була ін'єкція, і він там 10, 11, 12, він щомісяця 2 роки проходив. Це мужик, у якого нема грошей, ну стандартний сільський дядько. Старий, не просто старий сільський дядько, який 2 роки відходив. Це коли ми говоримо, що да ні, не будуть вони ходити, не будуть вони там нічого робити. От.
два роки він відходив, щомісяця приходив, брав 4 шприца і уходив. От. І він це робив. До моменту завершення терапії пройшла інформація про те, що дельфіляри живуть 5-7 років. Він такий, ні-ні-ні, кажу, все. Кажу, хорошо, і це добре. От. В цілому за цей період, за ці 2 роки, раз в півроку ми у Рижика брали мазки, плюс він ще у нас там раз в півроку бобдизиком болів цей Рижик, паралельно, і нічого, живий. Тобто були всі мазки негативні. У тих собачок інших, ну там ще раз ми взяли і все. Тобто там через рік і все, а через 2 вже ніхто нічого не брав. І у тих вже теж нічого не йде. Ну мікрофілярів, принаймні, в звичайному нативному мазку не було. Ми так, окно ще не робили, тільки нещодавно почали робити. Ну і профілактики ніякої там, в принципі, не було. Прогноз дуже обережний, тому що в цілому, якщо тільки 2 роки з 5, то ймовірність, що там залишилися якісь дірофілярі є, ну і ймовірність, що він знову заразиться, теж. Там, в принципі, цей варіант, коли собака живе в небезпечній зоні, вона повинна щомісяця напроти всього життя чимось оброблятися. Так, третій випадок, який ви, в принципі, знаєте, значить, став отказник, красавчик, 4 чи 5 років йому тут, помните, да? Фотки викладали там, в минулому році, 4-5 років йому, до того він охраняв стройку. Тобто там став був взагалі шикарний, тобто там не той став, який ненавидить собак і любить людей, а це став, який не любив людей. От, ну як не любив, він захищав ті люди, що його забрали, от, чорна, він охороняв її, тобто до неї не можна було підійти. От коли приходиш, він все, там 35 кілограм такого м'яса, гарно, тобто красавчик пес. Значить що, прийшли вони просто, типу, треба подивитися, що собака. Окей, його огляд провели, вуха, все хорошо, став не алергік, попрошу замітити. От, все хорошо, там нормальний став, общу біохімію, по-общому, в коментарях мікрофілярії, ми нативний мозок мікрофілярії, на діагностику там імітіс, на ехо нічого нема. От, ехо в двох місцях робили, нічого не було, що дивно. От, ну, все рівно вирішили достатньо, ну, стандартно, да, тобто провели, ну, да, вирішили тактику очікування природні смерті паразитів, тому що пес був в ідеальному стані, легені, рентген ми так і не зробили. От, вони не зробили. Тому не то, що вони хотіли, там, виходить, вони забрали собаку у якогось типу розпреділителя. Тобто собаку забрали з стройки, може хто за неї не дивився. І ця тьотя, яка забрала, вона типу знайшла власників і контролювала власників. І вони там очитувалися. Я їм, типу, все, що ми робимо, вони спочатку там контролі, а та людина щось там не дала згоду на рентген. Чи що. Ну, коротше, не було рентгена, тому не було чітко, не можна було сказати, чи ушкоджені легені, чи ні. От. По шкірі теж не було ніяких ушкоджень, і в цілому ця підшкірна форма дерофілярії, ну там типа далеко не 100% будуть типа ураження. Ну там 30-40%, що якісь там пупули пустули будуть чи абсцеси якісь будуть. Тобто насправді не дуже часто при підшкірній формі ми бачимо якісь ураження. Ну да, може бути. Ось, ну і тривалу профілактику вибрали. Так, це схема практично та, що ну, зараз рекомендована всіми рекомендаціями, да? В тому числі там і Чернов, якщо там знаєте, є у нас Олександр Чернов, вроді в Одесі, він у нас в Україні один з тих, хто найкраще розбирається і хірургічно працює з мікрофіляріями, дирофіляріями. От, значить, схема. У обов'язковому порядку повинні йти гормони, як правило, преднизолон, доксициклін повинен йти, то, що казав, 10 мг на кілограм. От, ну, розріджуючи, типа, не обов'язково, там, якщо є підозра на те, що може там бути тело чи ДВС, от, то треба перед початком, типа, або в цей момент убійства мікрофілярії, треба провести типа, якусь розріджуючу терапію, там, профілактика як тромбоемболії. Тому що тромбоемболія достатньо часте ускладнення, ну вже в складних випадках частіше. Да? От. І в цілому ці складні випадки не так часті. Тобто в цілому дірофіляріоз – це така помірно складна болячка. Тобто вона достатньо рідко, коли приводиться до чогось там критичного. Тобто вони в основному живуть. От. Погано, неякісно, але вони живуть. Так, на другий день почали капати, підшкірно укололи фраксепарин, низькомолекулярні гепаріни. Та, ну, це перший день. У всіх, кого я лікував, хто мені попадався з мікрофіляріями, дерофіляріями,
усі вони, доброго дня, усі вони нормально реагували. Ніколи в мене не було щось такого край критичного. Ну, можливо, що це були стабілізовані тварини, да? Тобто, в принципі, було більш-менш. От. На третій день ми його ще раз капнули з фрексипаріном, і перейшли, і через два тижні від початку лікування ми перейшли на щомісячні пробки макроциклічними лактонами. Ну і до кінця життя вони мали оброблятися. Тому що там 5 років в середньому ставку, там ще 5 років та й вже 10. Це наш другий день лікування. Став класний. Що наморнику казав, бо об нього обходили так, бо він як сам, нема хазяйки рядом, лапа, кров, він навіть не дергався, уколи, а ще спокійний пес. Тільки хазяйка рядом чи хазяїн, все, речить, можна в сторону, що ти входиш. Тут прогноз був приємний, тому що в цілому серце вільне, собака, красавчик, собака шикарна. Там така грудочина, собака жила на вулиці 4 роки, і зимою, і літом. Якщо йшов про короткошерстих собак, які не можуть жити на вулиці. От, став. Жив на вулиці всю все своє життя. На привізі, в будці, в вагончику строїтельному. От. Від голоду смерті, до речі, бо забрали, коли нікого вже не було біля нього. Хороші люди бувають. Так, цікаво особливості по лікуванню імітицидом. В принципі, достатньо рідко, коли власники мають змогу придбати. І цей препарат достатньо рідко, коли там виникає потреба. От. Ну, в цілому, якщо буде цікаво, це все є. По книжках, по сайтах, тут взагалі не проблема. Щас. Ага, що цікаво, от, не так, як пише інструкція про препарати. От. Інструкція пише, типа, двічі з інтервалом сутки раз, і вроді би через місяць двічі з інтервалом сутки два. Це з дослідженнями, тобто, що проведені дослідження, що значно легше переносять і така сама ефективність, якщо спочатку разово, в дозі 2,5, це по інструкції, а потім через місяць 3 місяці. Тобто не обов'язково, так як пише інструкція. Інструкція пише раз, потім через місяць двічі. Ну, двічі, через місяць. Ні, мало того, що не через місяць, а ще й через місяць 3, але вже тоді другий раз двічі з інтервалом 24 години. Чому через місяць написано? Я думаю, це прив'язано до того, і інструкція прив'язана до того, що препарат рощини не може зберігатися 24 години. Ні. Все, неправильно, 24 години. Так, значить, в принципі, не будемо зупинятися, тому що, то все те саме. Докс, приміжу. Що ж нюанси, де ж вона має 3 місяці клітки знаходиться закрито? І в момент, це я не сказав. Так, гарно, дякую, доважно. Да, якщо ви почали лікувати мікрофілярії, собака повинна у вас, не ходити. Ну, ще висока вероятність літальних ризиків. Там саме, це через тромбоемболію. Що якщо собака не ходить, утворення тромбів в легеневих артерій дуже-дуже-дуже ймовірне. Якщо вона не буде ходити, то все набагато краще. І прогноз кращий, да. І клеточка. Просто-напросто клетка. Вплоть до того, що пісікаки вбирати в клетки і собачку не давати їм ходити. До 8 тижнів, до півтора місяця після ін'єкції. Після першої ін'єкції на 4 тижні, це теж одна ін'єкція, і після другої ще до 2 місяців, півтора місяці, до 2 місяців має сидіти. І це насправді дуже-дуже важливо. Все можна, фотографуємо. От. Це дози по хіпоріну. Я думаю, що немає досліджень по фраксипаріну, да? Тому що я застосовував. Тому в книжці безпосередньо все було. Так, тепер у нас залишилось класне відео. Це по лікуванню серця. Коли собачка із синдромом Пола і Вєни. Ну, він каже, де собака? Вона була. Синдром це синдром пораженості легень. Нас не чудується. Бабезі, правда? А в нього іде ДМС. This is our patient present for surgery. As you can see, we go in on the right side.
там, в палец. Ты видео хорошее, нельзя подключить, подключить. Технично пауза. Выбор что? Помочь что? Значит, Чернов, у него есть статейка по типа по результатам его хирургичных включаний. Там не так багато собачок. У нього там щось до 10 собак, він різними методами робив. От, він там рекомендує застосовувати катетери спеціальні. От, типа з гачочками. Ну, оце відео, що я знайшов, ну тут він взагалі прикольно. Так гарно виглядає, так все просто. В цьому відео найбільше мене бісило, це те, що ну, він робить і коментує собі паралельно. Він, ну, типа, та я щодня все роблю, там два рази в день, вже 10 років. Блін, а там, ну коротше, класно. Комп'ютер. Що завіс? Щоб я зараз на пальцях подав. А ви виключили, так? Ні, все, це відео просто поставлю, так. Може, якісь питання до Василя? Поки грузиться даний ноутбук. Ну вот по какие-то по теме вопросы, презентации, по теме лечения. По препарату, по ценам, welcome. Как говорится, как Тарашевченко говорила, день не дай, ничи дай, и голову скупившим руку, и думаешь, что можно идти апостол правды и наука. Сейчас идти, потому что вы очень смотрели такую глубокую, интересную презентацию, разностороннюю и так далее. А Василий Васильевич у нас закончил. Вообще видео покажу и все. А, видео все. Это красивое видео вообще есть. Я думаю, презентацию компании Кирки мы немного опустим, потому что я каждому из вас уже ее читал. Ну, небольшую, в следующий раз еще раз. Я тоже прочитала, да, уже за два дня. Значит, сейчас, значит, послушаем. И посмотрим видео Василия Васильевича и на фурш, на фурше. Ого! Как то кажут, нам так не жить. Еще оно, ну, треба привязаться до, потому что полностью выключено. Зараз я открываю. Там при лечении гиротелериоза, именно когда их дуже багато, Чернов тоже рекомендовал, если их дуже багато в сердце, то перед гіалуроксидином, перед міліоксидом начинать, то лучше тоже делать вмешательство, чтобы в плане уменьшить кількість серці, бо якщо велике, то дуже велике. І перед уменьшенням, якщо є можливість, якщо собака не в критичному стані, то спочатку мікрофіляні вбираєш, тобто ти робиш, ну, через кілька місяців операцію. От. Бо треба стабілізувати. Саме страшне це тело тромбоемболія, да? Тому що воно раз, два і два. Ну, в цілому, якщо ти витащив основну масу серця, то далі ти можеш і чекати просто смерті. Тому що від меланосаліна... Як по мені, то не практично. 5-7 років, не дай Бог, воно там через 5 років багато їх там рей, які на цьому це зробити. Це що зробити? Ну, все може бути, але... Хоча, інтересно було спробувати подоставати їх туди, ну... Бо він розказував, були десь півтора-два роки у нього, якраз він приїжджав до нас в Київ, сюди на Братиславі було сидів. То вони доставали перші рази, там банальні такі, я їх називаю крокодилами, то есть щипці, які просто через гірівну вену, правда, перед серце заходять. То казав, що було декілька летальних ісходів із того, що сильно пережимали, їх розрізали і пішли, попливли. Каже, нічого складного немає, просто треба мати апарат, не апарат, а інструмент, чимось лікати. Підсіда це місце коль. Да, він казав теж, що в принципі це більш нічого там не треба. Коли собака в шоковому стані, да, він у нього на цьому, на сайті, на Діровет, цьому, да, у нього є оця стаття, що я казав. По там це всіми з назвами, з фотографіями, оборудовання, яке треба, з цими катетерами. Так, зараз перейдемо на відео. This is
цілому що? Там все просто. Значить, відкрився, у нього йде резиновий катетер, м'який. В цей катетер в різних, типа, цих різних направленнях короткі резинові, ну, достатньо упругі, типа, тростки, не тростки, ну, кончики, да? Тобто йде катетер, і у нього, типа, такі в різних позиціях внизу, от в такому десь діаметрі, натикано цих резинок. Він цей катетер в серце, круть-круть, витащив жменю. Опять в серце, круть-круть, витащив жменю. І, ну, там, ну, така жменя у нього була, витащив. Це все через яремно? Так. Да. Вони там і право пересердні, потім ще вірочну артерію трохи стараюся. Так, да, ну це ти, якщо знаєш, ну тут уже тобі треба катетер, який рентген і рентгени, які ти робиш. Через екоапарат мені це все показували, як я досі, як вони роблять. Достатньо гарно не це вийшло, скажімо так. Ну тут в цьому відео мене збісило те, що він стар, спокійно розказує, витащив, о, типу, все, у нас дірофіляє, п'ять, молодець. Виглядало все просто, насправді. Ось. В принципі, що? Я думаю, що питань, вопросів нема. Далі у нас ще доповідь представника. Да, якщо буде працювати апаратура. Ми на самом деле ее, думаю, без апаратури сейчас сократим максимально. Буквально 5 минут. Компания Керка, международная фармацевтическая компания, которая производит ветеринарные лекарственные препараты. Как вы знаете, компания Керка – это прежде всего генерическая компания, которая по качеству, эффективности и безопасности соответствует либо эквивалентно оригинальному препарату, на который истек срок патентной защиты. И ко всем нашим продуктам мы проводим исследования по биоэквивалентности. Что это такое? То есть биоэквивалентный продукт, он по качеству, эффективности, безопасности, а также по количеству вещества действующего соответствует оригинальному препарату. Но вот как бы это относительно точная копия оригинатора. Но компания Кырка, она пошла чуть дальше. Как вы считаете, есть ли в компании Кырка какие-то продукты, которые вот генерические, но они чем-то превосходят оригинальные? Повинні бути. Ну, от, к примеру, например, антигипертензивний препарат НАП. Может быть, кто-то из вас слышал. Дело в том, что Enalapril входит в европейскую фармакопею, и новые генерические Enalaprilы, которые выпускаются в Европе, сравниваются с кырковским ЭНАПом. ЭНАП там взят как бы за эталон, эталонная фармакопея. Что касается ветеринарной продукции, у нас есть такой препарат, как фибрил. Фибрил с 2009 года. Компания Кырка запатентовала собственный метод синтеза фибринила. И наша субстанция несколько очищенная, более очищенная, чем оригинальный продукт. Следовательно, наш препарат обладает большим профилем безопасности, чем оригинальный продукт. Вот это вот основные как бы месседжи моего сегодняшнего дня. Спасибо вам за внимание. Прошу на кофе-брейк.